Пане Костянтине, от дивіться, хотіли з вами обговорити ці санкції, які президент, він ввів дію указ РНБО і накладаються санкції фактично на всю оцю кремлівську кліку. Як ви це сприймаєте, яку б оцінку дали такому кроку? Давайте так, можливо, як фаховий дипломат. Ну, я думаю, що в даному випадку йдеться про те, щоб приєднатися до тих санкцій, які так чи інакше запровадили Сполучені Штати, Європейський Союз. Відтак нам бути поза цього тренду, ну, якось, мабуть, в публічному сфері неправильно. Але з іншої, мабуть, більш ефективна і, скажімо, на довгостроковий період, це питання про обмеження взагалі приїзду до України громадян Російської Федерації. Питання проведення візового режиму, який сьогодні багато хто обговорює і висловлює різні думки, але я би хотів би теж із цього приводу просто поставити це в контекст. Адже у нас сьогоднішній день немає жодного дипломата в Російській Федерації, наскільки я знаю. Нікого. І, власне, видавати візи там не буде кому. Але, звичайно, що в виключних випадках наше посольство в Європі, в США, для тих, хто підтримує Україну і є власником російського паспорта, мабуть, будуть видавати такі візи, на кожного разу розглядаючи всі обставини, для чого вони приїздять. Тому це рішення про запровадження санкцій, воно просто відповідає загальному тенденції щодо відповідних обмежень, які накладаються на російських високопосадовців, але більш такою звичною і ефективною системою є обмеження в цілому для громадян Російської Федерації, оскільки ми знаємо, що напередодні нападу, останнього нападу, цього масштабного початку війни, надто багато російських громадян приїздили і потім входили до складу диверсійно-розвідувальних груп. І, на жаль, проти цього не було якихось інструментів дипломатичного запобігання такого пересуванню. Я думаю, що зараз до цього треба іти і приймати відповідне рішення. Я думаю, що для цього нема жодних якихось бар'єрів. Пане Костянтине, раз ми заговорили про впровадження візового режиму, якщо є добро на всіх рівнях, так, і ми розуміємо, що воно таки є, та як швидко впроваджуються ці візи для громадян Російської Федерації? Та я не бачу взагалі жодних перешкод зробити це буквально протягом, не знаю, декількох днів, оскільки загальна візова практика існує. Всі посольства України, консульства за кордоном мають просто отримати відповідну інструкцію, яким чином діяти. Угу. Так що це можна ввести доволі швидко. Зрозуміло. Пане Костянтине, далі до ось цих турне, бо хотів би з вами обговорити і турне Анджея Дуди, і очікуємо ми на візит до Європи і президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, але почати з Дуди. Так? І хотів би я ось так поставити запитання. Дивіться, ми розуміємо, що Польща проводить певну політику таку лобізму, скажімо так, українських інтересів. Та, це наші партнери, і, зокрема, там і фінансові, і біжниців приймають. Ну, просто це ось нині така країна, соратник України в біді. Та, але в мене питання, як представники, ну, давайте так, країн-лідерів Європейського Союзу сприймають такий український лобізм Польщі? От для них це як? Це норм, це виклик? Чи Дуда просто бере на себе забагато? Ми ж раніше були тут цими, керували основними процесами, а тут Дуда виривається вперед, і якось, можливо, воно не зовсім виглядає. Та ні, те, що це, взагалі, вся ситуація унікальна. Якби не було війни, не було, саме головне, героїчного супротиву і українських збройних сил, і взагалі українського народу, я думаю, питання про надання нам перспективи членства реального і статусу кандидата взагалі б не стояли на порядку денному, скільки б нас не підтримувала б Польща чи Балтійські країни. Хоча і вони так не завжди були такими вже і активними в цьому плані. Але на сьогоднішній день, звичайно, що це
рішення на підтримку України є вкрай важливим для того, щоб не тільки мати перспективу приєднання до найбільшого економічного союзу в історії людства, але і для того, щоб і надалі мобілізувати Європу на підтримку України. Відтак я бачу, що в цьому рішенні польської влади залучити президента, його особисте рішення, один тільки позитив, тому що, на жаль, без підтримки з боку громадян Німеччини, Франції, і без того, щоб це питання про надання нам статусу кандидата не було питанням для обговорення широкому загалу, ми навряд чи можемо розраховувати на успіх. Тому я вважаю, що це унікальне і дуже корисне рішення. І я бажаю, щоб президент був успішний в цьому. Ми, наскільки я теж знаю, багато хто з очільників і уряду, і парламенту зараз також проводять поїздки для того, щоб лобіювати відповідне рішення. І якраз намагання з нашого боку залучити якомога більше країн-прихильників України для того, щоб вони вже на своєму рівні переконували, тиснули, якщо хочете, такі провідні держави, як Німеччина і Франція, які на сьогоднішній день є найбільш скептичними щодо вирішення питання на нашу користь. Так, пане Костянтине, хотів вас, знаєте, запитати, а що ж ті за три країни, так, здається, в інтерв'ю до Чувелі віце-прем'єр-міністерка та з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, пані Ольга Стефанішина, так, давала інтерв'ю, сказала, що, в принципі, там є у семи країн, так, Європейського Союзу, ну, такі різнотолки з приводу потенційного кандидатства для України. Але вона сказала, що, в принципі, там проти і не зовсім виступають за три держави. Тобто нам вони, в принципі, відомі, хоча вона не захотіла розкривати хто, щоб не шкодити цьому процесу. Тобто ви вже, в принципі, дві назвали, як я розумію, пане Костянтине. Чи там можуть бути якісь іще припущення? Там можуть бути, звичайно, можуть і бути припущення щодо більшої дещо кількості. Але позиція знову ж таки міняється. Так. Ніхто не хоче бути в меншості, ніхто не може собі, ну, із притомних країн дозволяти залишатись в ізоляції. Очевидно, виключення – це Угорщина, і, мабуть, це саме цю країну. Я так роблю припущення, звичайно. Так, це просто моделювання ситуації, пане Костянтине. Так, от ми... Відтак, ну, це перший кандидат для того, щоб накладати вето на будь-які рішення на користь України. В тому числі і в таких сферах, коли це не має якогось політичного виміру. Так. Там легше вирішувати на якомусь робочому рівні поза уваги уряду Угорщини, тоді щось рухається. А коли тільки ми звертаємось до офіційного Будапешту, відразу йде негативний сигнал. Це реальність. І свого часу я говорив ще до початку цієї масштабної війни, коли у нас виникали проблеми з Угорщиною, що намагання їх якимось чином задобрити не спрацює, оскільки там такий же, тобто дещо пом'якшений варіант авторитарного режиму, де коли аргументи не сприймаються і на них вони дуже обмежено діють. Але разом з тим і з ними теж треба працювати, оскільки не може собі дозволити Угорщина бути абсолютно і постійно ізольованою, навіть чисто з такого питання, як відносини з Україною. А у них є ще дуже багато інших проблем з Євросоюзом. І я думаю, що у нас є шанси переконати в тому числі і уряд Угорщини за допомогою наших інших партнерів якраз не ставати в позу і не заважати тому, що відповідає інтересам кінцевому рахунку і самої Угорщини. Пане Костянтине, до візиту Джозефа Байдена турне Європи також вже анонсували в Білому домі.
А скажіть, там зрозуміло, що саміти, збори на рівні G7 будуть, так і саміт НАТО, ось там у нас чекає вже в найближчому майбутньому. Скажіть, за підсумками ось цього візиту, Байдену вдасться переконати деяких європейських лідерів, так, а відмовитися від ідеї, що не треба принижувати Росію, треба якось думати про те, щоб зберегти обличчя Путіна? Я думаю, це буде одне з тих питань, які він буде однозначно піднімати. Але наскільки це буде ефективно, ну, це залежить від багатьох обставин. І, зокрема, від упередженого ставлення до ролі перемовин в таких умовах. Ми знаємо, що зусилля Франції по вирішенню проблеми військового нападу на Грузію свого часу призвело чисто до замороження ситуації. Можливо, комусь це і подобається, і, можливо, у Франції вважають, що це якийсь корисний досвід. Але навряд чи це може бути прийнятним сьогодні для України і для тих, хто розуміє, що будь-яке несправедливе вирішення питання про припинення війни за рахунок України, це буде чиста відстрочка до повторення такої ж агресії в майбутньому. Тобто я очікую, що буде дуже відверта і дуже серйозна розмова під час зустрічей з лідерами і Німеччини, і Франції, і деяких інших держав, які, звичайно, як і всі ми, хотіли би припинення війни якомога швидше. Питання тільки, так, на яких умовах і наскільки це буде сприяти утвердженню міцного миру на перспективу, не просто якусь паузу, яка потім буде заповнена новими звірствами, новими бучами. І от про це мені здається, що американська сторона готова говорити відверто. Пане Костянтине, це ж повинно мати, в принципі, позитивний ефект в якому плані? Можливо, зміняться найбільш радикальні, корисні, сприятливі позиції, та і Парижа, і Берліна, щодо озброєння нашої держави? Так, і тут теж це питання буде однозначно підніматися, оскільки, ну, ми бачимо, що за деклараціями на підтримку і за зміною в позитивному напрямку позиції тієї ж самої Німеччини йде зволікання. Йде також постачання, ну, більше не стільки символічних, але дуже обмежених арсеналів для української армії. І тут не тільки Німеччина, а й Франція могла б зробити набагато більше. Франція є найбільшою військовою потугою в континентальній Європі. І у них є системи озброєння, які можуть конкурувати з будь-якими іншими в світі. А поки що ми отримуємо важливі точкові системи постачання їх, але нема того, що насправді і Франція, і Німеччина могли би зробити на додаток до того, що ми отримуємо від Сполучених Штатів. Пане Костянтине, говорячи про Німеччину, це, ну, як певний такий якийсь борг перед Росією за ось ті злочини Другої світової? От наскільки притомно про це згадувати, розуміючи, що, ну, фактично в особі Путіна ми отримали нового Гітлера? Так, може б, навпаки, Німеччині виправити певні помилки, та й таким чином, як ви себе поводите, а не думати про те, а як же ж так, коли там німецькі танки будуть знову їздити територією колишнього Радянського Союзу чи територією самої Росії? Ну, пацифісти є в будь-якому демократичному суспільстві, і інколи вони просто доволі наївно аргументують своє бажання взагалі не втручатись в будь-яку війну. Але насправді війна сьогодні ведеться проти всієї Європи, в тому числі і проти Німеччини, проти її інтересів. І треба віддати належне, що ситуація з сприйняттям цієї агресії, вона змінюється. Можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але принципові зміни вже відбулися. Всередині країни йде серйозна і жорстка дискусія. Україна впливає на цю дискусію. І з Києва йдуть сигнали, і наше посольство дуже активно
веде відповідну роботу на різних рівнях. Тому я сподіваюся, що ця тенденція до посилення допомоги і більш масштабного надання сучасних озброєнь буде посилюватись. Ну і все ж таки ми маємо теж розуміти, що пацифізм, він стосувався не тільки постачання України. Справа в тому, що для такої великої економічної потуги вся ситуація з їх німецькими збройними силами, вона взагалі не викликає захоплення ні у кого. Там система умовна, скажімо, німецького Прозоро довела до того, що, наскільки я знаю, декілька років тому на бойовому чергуванні могли бути тільки там відсотків 20 літаків. Це теж те, що відбувається сьогодні, змушує німецьку владу, німецький політикум переглянути якраз і ставлення до власних збройних сил, до власних можливості якраз бути активним учасником оборонних зусиль Європи. Ну тут і відповідно, пане Костянтине, і відповідно ми говоримо і про зусилля спільні в рамках співпраці з НАТО. Я маю вам дякувати, пане Костянтине, дякую за те, що долучилися до етеру телеканалу «Київ», за позиції, коментарі. Костянтин Грищенко, український дипломат, міністр закордонних справ України в 2003-му, 2005-му, а також 2010-му, 2012-му роках.